На календарі субота, 16 червня. Випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні поговоримо про таке. Нарахування субсидій, нові правила і хто залишиться без пільг. Лютувала не на жарт, негода на Тячівщині. Будинок у воді, умови життя. Ужгород 2030, перспективи розвитку. Обмінялися досвідом закарпатські чиновники у Польщі. Україна має бути парламентською республікою канцлерського типу. Лідер Батьківщини Юлія Тимошенко вважає, що Україні потрібна парламентська форма правління. Про це вона заявила під час виступу на Всеукраїнському форумі «Новий курс України», який відбувся у Києві. За її словами, проаналізувавши 30 найуспішніших країн світу, можна побачити, що більшість з них саме парламентського типу, а найбідніші – президентського. З 20 лютого на заробітки за кордон виїхали 246 тисяч українців, тобто кожні 30 секунд один громадянин України вирушає за кордон. Ось такий підрахунок провів веб-ресурс Ukrainian People Leaks. Міністр соціальної політики Андрій Рева ці цифри прокоментував таким чином, цитую: «Нам Державна міграційна служба дала стабільну цифру, скільки українців перебуває за кордоном. Це 3 мільйони 200 тисяч осіб. Величезна маса людей виїжджає на тимчасову роботу і, виїхавши на 2-3 місяці, потім вони повертаються». Газу використовувати менше, а платити більше, адже багато хто у новому році залишиться без субсидій. В Ужгороді говорили про ті зміни, які чекають закарпатців з настанням опалювального сезону, а їх чимало. У зв'язку із запуском нового механізму нарахування субсидій. Що чекати та як будемо жити далі, відповіді шукали мої колеги. 55% закарпатських користувачів газу мали право субсидії чи пільгу. Та незважаючи на це, заборгованість жителів області за природний газ на початок червня сягнула позначки 951,3 мільйонів гривень. Більше мільярда коштів – це є відшкодування за наданий саме природний газ за рік державних коштів, субвенції. 174 мільйона нам боргує держава за відшкодування пільг і субсидій. Однак закарпатцям, які прагнуть і надалі користуватися субсидією, варто розібратися зі своїми боргами. Адже з 1 травня зупинено всі субсидії, а новий механізм нарахування пільги не передбачає газових боргів. Коли в людини є борги за несплачені житлово-комунальні послуги – це причина відмовити в субсидії. І тільки після того її призначити, коли борги повністю погашені. Тому просимо наших громадян вирішити свої проблеми, поки зараз літо, піти в «Закарпатгазбуд» і інші організації надавачів послуг з тим, щоб повністю погасити борг, кому дуже складно підписати договір реструктуризації. За наслідками опалювального періоду газове господарство повертає до держави невикористану частку субсидій. Цьогоріч повернули 80 мільйонів гривень. Почнеться розноска квитанцій за минулий місяць, і в цих квитанціях буде вказано, яка сума з особового рахунку повернулася до держави конкретного споживача. І якщо він побачить, що в нього було таке повернення, він має право з заявою звернутися до управлінь праці соціального захисту за місцем проживання з тим, щоб монетизувати частину невикористаної субсидії в натуральному виразі в грошовому. Ну а в загальному жителів цьогоріч чекає ціла низка змін у процесі нарахування субсидій. Але про них ми розкажемо в програмі «7 днів». Закінчився тендер на ремонт автодороги Ужгород-Демичі. Очікувана вартість ремонту протяжністю понад 23 кілометри становила більше 71 мільйона гривень, зазначає Геннадій Москаль. У торгах взяли участь 4 автодорожні фірми. За результатами аукціону система «Прозоро» визначила попереднього переможця. Це Воловецьке колективне підприємство «Агрошляхбуд», яке запропонувало найменшу вартість робіт – це 63 мільйони 700 тисяч гривень. Після перевірки всіх документів «Агрошляхбуд» буде визнаний переможцем. Офіційно. На Виноградівщині почався капітальний ремонт автодороги Вилок-Виноградів. Це одна з найбільш завантажених доріг Закарпаття, по якій рухаються в тому числі транспортні потоки між Україною, Угорщиною та Румунією. На багатьох ділянках асфальтне покриття тут знищено вщент, тому дорога давно потребувала капітального ремонту. Нагадаю, що вдалося домогтися її ремонту завдяки зверненню трьох нардепів від Закарпаття – Роберта Горвата, Василя Петьовки та Валерія Лунченка – до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана.
Оговтуються після буревію 12 червня жителі Тячівщини. Там стихія лютувала не на жарт. З будинків позносило дахи, повалило дерева, пошкоджена лінія електропередач. У селах Угля та Колодне люди 4 дні без світла. На сьогоднішній день ми маємо, там, де є повністю знесені дахи, це є 60 будинків. І частково це є 429 будинків на сьогоднішній день. Практично. Але люди, навіть дивлюся, у нас і директора шкіл, завідуючі садочків, і головні лікарі чи заклади культури своїми силами роблять це, тому що, бачите, яка погода, немає погоди, а дощ кожного дня практично йде, але це треба робити. Внаслідок негоди постраждали і об'єкти комунальної власності. Так, пошкоджені 11 закладів освіти, 3 медустанови, 6 бібліотек, дитяча школа мистецтв, адмінбудівля сільради у Колодному та приблизно 1,5 кілометри доріг. Для встановлення суми збитків у всіх населених пунктах працюють комісії. А в понеділок вже будуть озвучені результати. А внаслідок негоди на Тячівщині постраждало 8 населених пунктів – села Колодне, Угля, Дулово, Чумалево, Теребля, Добрянське, Ганичі та Віхівці-Лази. Детальніше про наслідки буревію, які можуть визнати надзвичайну ситуацію регіонального рівня, розкаже моя колега. Зірвані дахи, повалені дерева, пошкоджена лінія електропередач. Буревій лютував у селі Колодне не на жарт. Прийшло темнівати, починався вітер. І потім почало то, що з десятини. Смерч було, бо тут тільки тут три хати, та нас тільки просто май сильно вхопило. Постраждало в нас все. Одним словом, все. Дім розбило повністю. Балка впали, фронтони впали, все завалилося на горищі. З горища все в хату попадало, стіни позамокали. Потолки впали, всі в минулому році робили ми капітальний ремонт, все повлітало, вата, все обмакало, все повибивало, все, якщо подивитися, все, то страх Господній, що це творило. В даний момент, коли це йшла буря, я летіла додому. Я тут на дорозі, я стала з машини, тому що я нічого вже не бачила, не могла заїхати в двір, ото може було і моє щастя, що я в нього не заїхала. Майже на кілометр повідкидало залишки покрівлі, балки та дерева. Самотужки люди прибирають завали на подвір'ях, накривають тентами будинки, аби зберегти хоч частину майна у випадку опадів. Крім того, люди четвертий день поспіль залишаються без світла. Велика в нас проблема, тому що немає електроенергії. А якщо немає електроенергії, навіть відновлення роботи по тих будинках, де постраждали, не можна проводити. Обіцяють, вчора включили на один трансформатор. Один трансформатор – це десь біля 150 господарств. Цей трансформатор такий, який зовсім не постраждав від цього буревію. І там включили. Всі другі відновлені роботи по даний час ніхто нічого не проводив. От сьогодні мені пообіцяв Олександр Білок, що електроенергія буде відновлена до кінця вечора. Ну, будемо бачити. 30 дахів зруйновано повністю, понад 200 покрівель пошкоджено частково. Постраждалі мають надію на хоч якусь допомогу від держави чи компенсацію. Наразі складають акти обстеження, аби визначити розмір збитків, нанесених буревієм. Вода та багнюка під ногами, постійна вологість та напівзруйнована цегла – така ситуація у підвалі будинку в центрі Мукачева. Роками люди намагалися виявити причину постійних підтоплень та привести підвал до ладу. Адже приміщення колись будували як бомбосховище. А отже, необхідність його особливо в неспокійний для України час зросла. Детальніше про проблему розкаже моя колега Ірина Грабко. Цей будинок стоїть просто в центрі Мукачева на площі Кирила та Мефодія. Будівля стара та чудово вписується в старовинний архітектурний стиль міста. Та от самі мешканці будинку потерпають від постійної вологості через воду, що часто з'являється у підвалі. Я тут вже живу 20 років. На протяжі цього часу я помітив, що в нашому підвалі прибуває вода і куди-то вона уходить. Прибуває іменно після хороших дощів. Ну, приблизно 30, 25, там 40 сантиметрів. На стінах у підвалі від постійної стоячої води навіть видно рівень на стінах. Причину підтоплень шукав сам, каже чоловік. Представники ІТВ-сервісу, ремонтні служби, представники міськвиконкому. Щось ремонтували, а вода знову поверталася. Чоловіку казали, що це ґрунтові води. Та справжню причину підтоплень пан Валерій все ж дізнався. В прошлом году, где-то в мае месяце, я спускався в город і якраз був дощ. Ну, думаю, загляну, як там в підвалі обстановка. Спускаюсь в підвал і слышу шум. І мені просто стало цікаво, откуда цей шум береться, откуда журчання такої води, хоча в підвалі вже вода була.
Я глянул, ну, елки-палки, быстро побежал, одел сапоги и обнаружил участок, где уже вода, ну, 30-40 сантиметров, и как бы из-под воды еще слой воды под давлением выхлюпывает. Ну, я там деревяшку нашел, воткнул ее, как маячок отставил. Думаю, потом это когда все уйдет, пойду посмотрю. Врешті-решт чоловік відкопав магістральну трубу. Беру лопату, начинаю копать и как бы напарываюсь, нахожу там трубу керамическую, крупную. Копаю-копаю и вижу, что в ней уже как бы кто-то когда-то чинил ее, прочищал, вырезано культурное окно. Ну, там 20 на 30, что может как ревизия. Ну, видно, что оно вырезано. И там внутри проволока, катанка. Обычно сантехники пользуются ею, чтобы прочистить магистраль. Но она была под землей, никто ее не видел. Пан Валерій не бажає нарікати на роботу комунальних служб, адже неодноразово йому міняли лампочки, двері у підвал. Та от чому, коли проблема стала більш глобальною, усім байдуже, чоловік не розуміє. Каже, постійна вологість та обшарпана штукатурка – це нічого порівняно з тим, які можуть бути наслідки. Вода прибуває і вода вбиває, правильно? Вона всім місце знаходить. Подмывает, вымывает, вымывает, образовывается пустота. И в конечном итоге получается, что трещины начинают идти. Цегла в підвалі руйнується від вологості. Так само це стосується підпірних труб каналізаційної системи. Колись цей підвал будували під бомбосховище, тому відповідно тут повинно бути сухо та комфортно. Та, на жаль, сьогодні без гумових чобіт сюди зайти абсолютно неможливо. На те, що це приміщення колись було повноцінним бомбосховищем, вказує вентиляційна система, залишки вимикачів та санвузла, а також тунелі, що виходять на поверхню та об'єднують два підвали. Підтоплює сьогодні обидва підвали, каже чоловік, та вода прибуває не тільки знизу, а інколи ще і зверху. Стояк, який як би, в даний момент знаходиться вже в такому плачевному стані, а вода постійно під давлением, під тиском, як кажуть. И такие чудики, как я и другие, например, очень редко ходят по подвалу. Потом идет, например, утечка воды. Никто не знает, не слышит, потому что подвал, ну, как бы, далеко находится, в принципе. Когда рванет, ну, просто могут люди обратить, чуть-чуть слабее вода идет. У кого-то доходит, у кого-то не доходит. Ну, и сотрудники там водоканала будут, может быть, искать утечку. Через несправну зливну систему під час дощу вода стоїть і на вулиці, що врешті-решт призводить до вимивання бруківки. Ця проблема потребує нагального вирішення, каже пан Валерій, та сподівається, що його нарешті почують. Суд постановив і надалі тримати під вартою Ковчу, звинуваченого у вбивстві вчителя у Великому Березному. Запобіжний захід йому обрали до 13 серпня. Судовий розгляд кримінального провадження відкладено на 18 червня. Нагадаю, що подія мала місце ще в грудні 11-го року в СМТ Великий Березний, де сталося вбивство місцевого мешканця – батька маленької дитини і чоловіка вагітної дружини. Підозрюваний Копча довго переховувався, зокрема і перебував у міжнародному розшуку. Проте правоохоронцям знайти його все ж таки вдалося. В Мукачеві намагалися пограбувати приватний будинок, металеву шафу з грошима, ювелірними виробами та іншими цінностями, яку невідомі мали намір викрасти, правоохоронці виявили одразу на подвір'ї неподалік будинку. Крім сейфу, з будинку потерпілих зниклі і інші коштовності. В ході проведених розшукових заходів працівники кримінальної поліції Мукачева встановили осіб, причетних до вчиненого злочину. Одного з них, 38-річного мешканця районного центру, за кілька годин затримали. Слідство наразі в цій справі триває. У Воловці посеред вулиці загорілася «Шкода Октавія». Сталося це на вулиці Карпатській. До прибуття працівників ДСНС власник автомобіля за допомогою підручних засобів намагався власними силами приборкати пожежу. Однак його спроби були марними. Осередком загорання став моторний відсік цього транспортного засобу. Внаслідок пожежі було пошкоджено моторний відсік автомобіля та частково салон. Потерпілих, на щастя, немає. Причина та збитки наразі встановлюються. В Україні з 12 червня оформлення ДТП проводитиметься за новими правилами. Патрульні тепер зобов'язані дозволити учасникам аварії зняти копію схеми ДТП на місці. Також учасники ДТП тепер дозволено фотографувати місце аварії. А у випадку відмови правопорушника підписувати протокол про порушення ПДР, такий документ більше не потрібно завіряти підписами двох свідків. У ньому достатньо зробити позначку про відмову. Також поліцейські зобов'язані вести облік бланків, протоколів та постанов з адмінсправами. А матеріалів про адмінпорушення буде зберігатися 3 роки замість року. А ось фото і відеоматеріали повинні бути збережені лише місяць, а не 3, як було раніше. Проте на вимогу водія цей термін можуть продовжити.
Чоловік вирощував на городі коноплю. За адресою проживання фігуранта кримінального провадження поліцейські з Фаляви провели санкціонований судом обшук. Під час слідчих дій поліцейські на присадибній ділянці 29-річного чоловіка виявили кущі коноплі. Також в ході обшуку на горищі приватного будинку правоохоронці знайшли висушені стебла такої ж рослини у кількості 6 штук. З інших підсобних приміщень працівники поліції вилучили згорток із висушеною речовиною, зовні схожою на марихуану. Все вилучене направлено на дослідження експертам. В Ужгороді відбувся круглий стіл, присвячений розробці стратегії міста «Ужгород-2030». Чиновники міської влади разом із місцевими експертами, а також Національним інститутом стратегічних досліджень міста Києва вже близько року працюють над документом. Засідання стало черговим кроком в досягненні мети. Мої колеги розкажуть більше. Останній рік Ужгород активно працює над розробкою стратегії міста «Ужгород-2030». Ключовою роллю у формуванні основних пріоритетних напрямків майбутнього документу зайнялися експерти Національного інституту стратегічних досліджень. Наше місто специфічне, наше місто багатонаціональне, наше місто воно має євроінтеграційний досвід і йде попереду багатьох областей України в цих питаннях. Тому це дуже важливо поєднати досвід місцевих експертів, спеціалістів у різних теренах своєї роботи, екологія і історичний потенціал, і, безперечно, питання соціально-економічного розвитку. Крім представників Національного інституту стратегічних досліджень, над стратегією розвитку міста працюють і місцеві експерти. Разом вони представили напрацювання, пов'язані із загальним розвитком обласного центру. Моніторинг показав, як жило місто протягом останніх 5 років у різних сферах діяльності, починаючи від економічної та закінчуючи демографічною статистикою. До прикладу, в останньому експерти відмічають найменше скорочення населення серед усіх обласних центрів України, що є не менш важливим фактором при розробці стратегії. Місто Ужгород є одним з небагатих обласних центрів України, що має позитивні тенденції демографічного розвитку. Відносно молоде населення, більша частина якого переживає період найвищої трудової та репродуктивної активності, є однією з найбільш конкурентних переваг міста Ужгород. Крім цього, під час круглого столу присутні торкнулися питань, пов'язаних із енергетичним розвитком, науково-технічною та інноваційною діяльністю, сприятливого інвестиційного клімату як основного чинника майбутнього розвитку міста. І, як наголосили в Ужгородській міській раді, ці питання є тільки одним із багатьох напрямків у розробці стратегії. Мова сьогодні буде йти в першу чергу про генеральний план міста, про історико-опорний план, про просторове планування. Буде йти мова про план дій сталого енергетичного розвитку, який вже є розроблений, і він буде як однією з мікростратегій в рамках цілої стратегії розвитку. Крім роботи експертів над розробкою стратегії розвитку міста, закликають активно долучатися і самих ужгородців. Для цього всі охочі мають нагоду заповнити спеціальну анкету, розміщену на офіційному сайті міської ради. Думки та пропозиції містян також будуть включені при кінцевій редакції документу. Медикам Тячівщини та Рахівщини передали вітання і подарунки до професійного свята. У третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. Свято, завдяки якому ми маємо можливість висловити вдячність, повагу та шану лікарям, медсестрам, санітаркам і всім працівникам охорони здоров'я. Із професійним святом медичних працівників привітали від імені народного депутата України Василя Петьовки. На знак поваги кожен колектив медичних закладів Тячівщини і Рахівщини отримали приємні сюрпризи. Нещодавно Хуська районна рада вирішила вступити до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна». У рамках цього проекту, а також програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» відбувся навчальний візит до Польщі. З якими враженнями та ідеями повернулися представники Хущини, розкаже Вікторія Василенець. Нещодавно Хуська районна рада сесійно вирішила вступити до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна». У рамках проєкту, а також програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» відбувся званий навчальний візит до Польщі представників органів місцевого самоврядування Закарпаття. Власне, на начальному візиті Закарпатська область була представлена 5 представниками, і наша делегація на чолі з головою обласної Закарпатської ради Михайла Рівіса мала можливість
близько тижня перебувати в Республіці Польща, почерпнути їхній досвід, що стосується як практик місцевого самоврядування, також побачити, як працює у них сфера медицини, галузь освіти, культура, бізнес, інвестиційна діяльність. Пан Михайло каже, відвідини стали корисними, адже вони на власні очі побачили, як живе Європа та втілюються грантові проекти. Ми побачили в Польщі справжніх грантоїдів. Всі об'єкти, всі проекти, які ми бачили, це майже, як я десь проаналізував, 90-95% за кошти Європейського Союзу через написання певних проєктів і отримання відповідних грантів. Ми мали можливість відвідати два воєводства Республіки Польща. Це було Підкарпатське воєводство і Малопольське воєводство, побачити, як працюють аналоги наших обласних рад. А також ми мали можливість відвідати їхні повіти, це аналоги наших районів. Михайло Калинич додає, польська інфраструктура наразі ніякого втручання не потребує, на відміну від вітчизняної. Тож, якщо говорити про спільні проекти, то це мають бути ті напрями, які бажають кращого і у них, і у нас. Поляки наразі докладають зусиль у напрямку розвитку культури, екології та туризму. Тому якраз у цьому ми можемо стати партнерами, переконаний заступник голови ради. Проєкт має мати один напрямок спрямування. Це має, якщо це дорога, то це дорога, хоча ну, для них дороги вже не актуально, бо дороги в них зроблені. А якщо це будинок культури, значить і там будинок культури має бути. Тому на сьогоднішній день я бачу досить велику перспективу у реалізації проєктів культурного спрямування, напрямку туризму і сфери екології. Бо дійсно питання, які турбують і наших колег з Польщі, і ті проблемні питання, які турбують і нас. Щодо досвіду, то нам є чому повчитися, каже заступник голови районної ради. Відтак, усе лише в наших руках. Нашу працелюбність потрібно спрямувати у відповідному і правильному напрямку, перебираючи їхній досвід, впроваджувати ті їхні практики, які зазнали успіху у Польщі. Бо нам не потрібно придумовувати велосипед, велосипед вже придумали, нам потрібно просто переорієнтуватися з того стилю і способу життя, який ми отримали в спадок, і брати найкраще те, що має Європа. До речі, в Україні з Польщею багато спільного, тож співпраця обіцяє бути цікавою, а головне – результативною. Упродовж 3 тижнів 30 учнів із 6 ужгородських шкіл мали змогу дізнатися, що таке студентське життя із середини. Вивчали будні університету, знайомилися з професіями, а днями підбили підсумки. Літо – чудова нагода для відпочинку. А от ужгородські школярі скористались чудовою нагодою поєднати приємне з корисним. Днями завершили відвідування літнього університету. Нас водили по різним факультетам. Мені дуже сподобалося, навіть задумалася, що, можливо, буду в ЖНУ поступати, там на психолога, потім, можливо, на воєнного психолога. Ну, водили нас ще по різним екскурсіям, Мукачево, Ракошино, там водили. Дуже класно, мені сподобалось. Проєкт «Літній університет» організували у рамках співпраці Ужгородського національного університету та Ужгородської міськради. Стартував унікальний для нашого міста табір в кінці травня. В минулому році підписали меморандум про співпрацю, і це один із пунктів нашої співпраці. Не все вдалося так, як думали з самого початку, але вже маємо той досвід. Керівники вишу розповідають, суть літнього університету – дати школярам можливість зрозуміти, що таке вищий навчальний заклад зсередини. Вони відкрили для себе університет з того боку, з якого вони навіть не уявляли, що це можна зробити. Як виявилося, університет є цікавим, сучасним, динамічним. І це не було несподіванкою, але було несподіванкою, що настільки динамічний, настільки цікавий. Упродовж 3 тижнів десятикласники 6 ужгородських шкіл відвідували майстер-класи, спортивні змагання, екскурсії. Вивчали будні університету, знайомилися з професіями. І по завершенні багато хто свідомо зробив вибір майбутньої професії. Вже вибрав пару факультетів, коли ми ходили, дізнався про них ще більше. Тепер вже будемо готуватися поступати. Наприклад, там фізкультурний, реабілітолог або спортивна сфера. Фітнес-тренер. Організатори проєкту кажуть, планують такий табір організовувати щорічно. І вже для більшої кількості дітей. Цьогоріч же літній університет відвідало 30 школярів.
Таким повідомленням я завершую випуск суботи, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» о 20:20 моя колега Вікторія Росул розкаже про наступне. Візит до першої леді Марина Порошенко про політв'язнів та інклюзивну освіту. Град та дощ, зруйновані дахи, підтоплені вулиці та мільйонні збитки, як наслідки стихії. Без субсидії, хто має нове майно, родини заробітчан та непрацюючих можуть залишитися без пільг від держави. Позитивний досвід, екопоселення як перспектива для розвитку. Вітали вірних клятві Гіппократа, 3 неділя червня – День медика. Закарпатський відпочинок на американський манер, інтеграція через знання мови. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Дякую вам за увагу і приємного продовження вихідних. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!